Натомість мирний діалог зараз триває лише між українськими та російськими студентами. Студенти з вищої Москви та Санкт-Петербурга записали відеозвернення. Потік брехні та пропаганди з Росії не зменшився, але ми на вашому боці і проти війни, каже молодь. Так російські студенти відповіли на відеозвернення української молоді з закликом однолітків не вірити кремлівській пропаганді, яка спотворює інформацію про події в Україні та у світі загалом. Це послання значно відрізняється від тих, що виклали російські студенти раніше. Попри позицію Кремля, молодь визнає провину Росії. Їй соромно за цю війну, і вони просять вибачення. Нам стидно за те, що наша країна нарушила територіальну цілісність України, яку обязалась уважати, і анексувала Кримський полуостров. Нам стидно за цю необ'явлену преступну війну. Простіть нас. Простіть нас. Простіть нас.